Суд у справі Каспрука продовжується. Нині відбулось чергове засідання, через які порушення екс-мера Каспрука відсторонили від роботи, у виступі розповів представник міської ради. Окрім того, служителі Феміди досліджували відеодокази. У наступному засіданні повинні також переглянути сесію міської ради від 26 липня 2018 року. Та якщо не будуть заслуховувати свідків, уже незабаром колегія суддів повинна винести рішення.